події України та світу дізнаєтеся в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні у випуску. Різдвяне прискорення. Парламентська більшість повертається до турборежиму, що планують встигнути до Нового року. Молоді та небезпечні. Затримали підозрюваних у вбивстві дитини в центрі Києва. Що про них відомо? Гудбай, аміго. У США звільнився ще один близький до Трампа урядовець. Які наслідки це матиме для України? З речами на вихід. Нові керівники Євросоюзу почали роботу у високих кабінетах у Брюсселі. На які зміни чекати? Повернення до турборежиму. У Верховній Раді планують розглянути всі нагальні законопроекти до Нового року. Тож, плани справді наполеонівські. Серед іншого, законопроект про ДБР, зміни до виборчого та податкового кодексів. Подробиці знає Ксенія Барвіненко. Пленарний тиждень парламент розпочне із законопроекту про роботу ДБР, який дасть можливість не призупиняти розслідування справ Майдану, аби слідчі, які вели ці справи в Генпрокуратурі, могли перейти до Державного бюро розслідувань. Минулого пленарного тижня депутати не встигли розглянути це питання. Ми втратили саме втратили майже півтори години часу. Тому що спочатку одна з фракцій взяла перерву на 30 хвилин, не зовсім зрозуміло для чого. Після цього інша фракція взяла ще перерву на 30 хвилин. А після цього Верховній Раді України частині депутатів дуже було потрібно Різне. Так я хотів зазначити, що на Різне залишилось десь людей 30. Всі інші народні депутати, в першу чергу ті, хто дуже наполягали на питаннях Різного, вони чомусь залишили залу Верховної Ради України. Навіщо було брати перерву і таким чином затягувати роботу Верховної Ради? Та, схоже, парламент знову повернеться до турборежиму. Депутати прагнуть розглянути виборчий кодекс, над яким працювала Верховна Рада ще минулого скликання. Але вже із пропозиціями президента та зміни до податкового законодавства. Це антиолігархічний так званий пакет 1209, 1210 про зміни в податковому законодавстві, які забезпечать більш такий сталий розвиток для бізнесу. Якщо казати про відновлення справедливості, то це законопроект, який реально дозволить недоторканості реально знятися з депутатів. Закон про лібералізацію діяльності у сфері виробництва спирту на цьому тижні у нас стоїть. Це дуже важливо. Є сенс, є логіка нарешті проголосувати повністю закон про Державне бюро розслідувань і перш за все забезпечити існування прозорого, демократично об'єктивного конкурсу, яке б убезпечило нас від свавільного призначення на посаду керівника цього чутливого органу. Ми сподіваємося, що нарешті з'явиться в порядку денному законопроект 2336, який сприятиме з нашої точки зору більш демократичному, більш прозорому і більш ефективному функціонуванню і фінансуванню політичних партій. Ми також сподіваємося, що зелене світло нарешті запалиться перед діяльністю тимчасової слідчої комісії з питань розслідувань нападів на активістів і вбивства Катерини Гандзюк. А у «Батьківщині» нагадали президентові Володимиру Зеленському про невиконані обіцянки. Там чекають розгляду законопроєктів про народовладдя, які дозволять провести всеукраїнський референдум щодо продажу землі. І багато людей голосувало за президента України Зеленського, тому що він сказав, що перший закон, підкреслюю, перший закон, який буде внесений до Верховної Ради, це буде закон про народовладдя. До речі, це не просто народовладдя, це порядок проведення референдуму, в тому числі всеукраїнського. Я хочу також нагадати, що питання землі – це не питання, яке може вирішити одноосібно президент України або його оточення, або навіть його кишенькова більшість в парламенті. Питання землі – це не ваше право вирішувати його. Запитайте у людей в Україні. А от в опозиції не побачили в порядку денному соціальних ініціатив. Там вимагають внести на розгляд законопроекти щодо зменшення тарифів та списання боргів за комунальні платежі. Тому я дуже прошу вас, дуже прохаю, по-перше, включити до порядку денного законопроект 2126, проект законопроекту 20, який вже пройшов комітети, який дозволяє, змінивши оподаткування, в межах формування ціни на природний газ знизити тарифи вдвічі за один тиждень. Двічі.
По-друге, проект законопроекту 11061 про списання заборгованості населенню за газ, опалення та постачання гарячої води, які сформувалися до 1 січня 2019 року. Вже сьогодні криза неплатежів досягла рекордного рівня. Люди пашуть вдень і вночі, їм не вистачає навіть на житло, щоб заплатити за житло. Давайте спишемо заборгованість. Це не критична сума. А в Європейській солідарності вимагають ухвалити звернення до НАТО щодо надання Україні плану дій для членства в Альянсі. Ця заява була прийнята одноголосно профільним комітетом і підтримана Міністерством закордонних справ. Знаєте, складається враження, що наші партнери по НАТО не до кінця усвідомлюють той великий внесок, який Україна і наші воїни щодня роблять для захисту безпеки України. Вчора загинуло ще двоє наших військових. Альфівці. Я знала одного з них, його родину. Це еліта. Еліта України і Європи. І європейська сторона також має знати, що Україна гідна отримати ПДЧ. До того ж, нардепи хочуть зустрітися з президентом Зеленським напередодні переговорів у нормандському форматі, щоб обговорити всі умови та так звані червоні лінії, які Україна не має переступати. Ксенія Бервіненко, Василь Миновщиков, Олексій Шматов. Подробиці. Телеканал «Інтер». Володимир Зеленський знову звернувся до українців щодо майбутніх перемовин у нормандському форматі. Тиждень підготовки до зустрічі четвіркою лідерів президент анонсував зі спортзалу, а відео виклав на своїй сторінці у Фейсбуці. За його словами, сам факт проведення переговорів – уже перемога. Досягти миру та припинити вогонь глава держави розраховує лише дипломатичним шляхом. Нагадаю, саміт в Парижі відбудеться 9 грудня. Україна пропонуватиме черговий обмін полоненими та наполягатиме на повному припиненні вогню на Сході. Ця зустріч – це вже перемога для нас, тому що це є можливість зустрітися з чотирьом лідерам. Можливість, яка з'явилась після 3 років тиші. Дипломатії, але зовсім не тиші, а реальної війни на фронті на нашому Донбасі. І це є велика можливість розпочати цей діалог, тому що саме діалог може привести до повернення найголовніше наших людей, всіх, їх дуже багато, тільки дипломатія. А якщо не буде цього діалогу, що там кажуть, а що там ще за діалог може бути Зеленського з Путіним? Знаєте, Зеленського з Путіним, знаєте, без цього діалогу можна. Але це приблизно як, вибачте, що таке порівняння, як біг от на цій біговій доріжці. Тобто ти щось робиш, калорії втрачаєш, але ти на місці. У Києві знову стріляли, цього разу в кафе на вулиці Антоновича. Кілька іноземців під час конфлікту використали травматичну зброю. Про це повідомляє інтернет-видання ДТП «Київ.UA». Цей факт підтвердили і в Нацполіції. Між кількома невідомими та 29-річним чоловіком виникла сварка, яка переросла у бійку. Згодом один із учасників сутички почав стріляти у стелю. Усі нападники втекли на автівці. Внаслідок інциденту постраждав чоловік. У столиці запровадили план перехоплення «Сирена». Словами очевидців, конфлікт відбувався наступним чином. Це по предварительній інформації, пострадавший продав автомобіль, однак через какое-то время з ним зв'язались покупателі, попросили встречи. Цілею встречі був возврат автомобіля, тобто вернуть деньги за автомобіль. Что-то між ними пішло не так, произошел конфлікт, началась драка, мужчина був не один. В результаті конфлікту було произведено порядка 10 выстрелов из травматического оружия, но пострадавший мужчина огнестрельных ранений не получил. Підозрюваних у ще одній стрілянині, в якій загинув 3-річний хлопчик, затримали. Це двоє молодиків віком до 20 років. Напередодні просто в центрі Києва невідомі обстріляли автівку. Чоловіку, якого цілились, встиг ухилитися, та куля влучила в його сина. Що відомо про напад та кілерів, розкаже Богдан Вербицький.
Про затримання підозрюваних у цьому гучному злочині в поліції повідомили близько полудня. Тоді із затриманими вже спілкувалися слідчі. Однак хто вони і які в них мотиви? У ЗМІ вже почали ширитися свої інсайди. Мовляв, нападникам по 20 років обидва воювали у правому секторі і вже навіть зізналися у скоєному. Ба більше, за даними журналістів, один із підозрюваних був снайпером та мав нагороду за мужність від п'ятого президента Петра Порошенка. Як доказ опублікували президентський указ. Інформацію наразі перевіряє командир батальйону. Зараз я уточнюю цю інформацію, хочу зрозуміти, чи це справді бійці 8-го батальйону Української добровольчої армії. Як буду мати більше даних, буду про це говорити, відповідати на ці запитання. У поліції таких деталей теж поки що не підтверджують. Чутки не коментую. Дві особи, молоді люди, 19-18 років. Все інше будемо встановлювати в ході проведення розслідування. Усе сталося напередодні в середмісті столиці. За версією очевидців, до джипу, який зупинився на світлофорі, під'їхав легковик сірого кольору. Далі пролунав постріл. Тільки хлопок казали і все. Лише один звук. Щось бачили, можливо? Ні, нічого, ми просто працюємо. Тут нам не дуже добре було видно. Ми почули, ми подумали, можливо, якась петарда і далі працювали. Як виявилося, це був замах на депутата Київської обласної ради від БПП В'ячеслава Соболєва. За даними ЗМІ, злочинці вистрілили в лобове скло автомобіля. Соболєв встиг пригнутися, тож куля влучила його трирічному синові в шию. Він взяв дитину і побіг в сторону Маріо до входу. А хто власник, знаєте? Це власник самого Маріо, казали поліцейські. Зловмисник стріляв саме у чоловіка, але куля потрапила у трирічного хлопчика. Його госпіталізували до лікарні, але дорогою до лікарні хлопчик помер. Однак, за даними слідства, стріляли злочинці з вікна будинку навпроти. На місці злочину знайшли речові докази. Була знайдена коробка, яка використовувалась для того, щоб гільза не втратити гільзу, тому що це було в нічний час. Мішень кілерів – В'ячеслав Соболєв. Свою політичну і бізнес-кар'єру чоловік розпочинав у Донецьку. Був депутатом міської ради та заступником міського голови. Там відкрив першу мережу супермаркетів. Згодом переїхав до столиці, став власником ресторану. За даними поліції, бізнес та політика – головні мотиви замаху. Причиною вбивства, причиною цього фатального пострілу стала фінансово-економічна діяльність батька. Але коли будемо вже отримати докази, отримати всю інформацію, хочу сказати, що на цьому робота не зупиниться. Звісно, поліцію нічого не зупинить, щоб знайти замовників цього вбивства. До речі, виконавців замаху правоохоронці знайшли всього за одну ніч. За словами Соболєва, замовником може бути інший бізнесмен. Мовляв, навіть погрози на адресу сім'ї лунали. Копи наразі встановлюють замовника вбивства. Справу кваліфіковано за статтею «Вбивство дитини». Богдан Вербицький, Даніїл Снісар, Лариса Зубенко, Максим Чеблін та Сергій Єрьомінко. Подробиці – телеканал «Інтер». 2 мільйони українців щороку стають жертвами домашнього насильства. Майже 500 000 з них помирає. Напередодні в Україні запрацювали спеціальні мобільні групи для боротьби з домашніми тиранами. Чи ефективні вони, перевірила Жанна Дурчак. До цієї квартири в середмісті Івано-Франківська правоохоронці навідуються по кілька разів на тиждень. 50-річний чоловік ніде не працює, часто зазирає в чарку. Під дією оковитої б'є стареньких батьків та сина. Сьогодні тут спокійно. Якщо нема буде, якщо таке буде, дзвоніть на 102, тоді здається. І ми приїдемо до вас туди. Ми надзвичайно вдячні вам. В Івано-Франківську понад 1000 домашніх тиранів регулярно вдаються до насильства. Та от жертви побоїв часто жаліють кривдників і відмовляються писати заяву в поліцію. Тому що це сім'я, в них є діти, і вони не хочуть, щоб це в загальному, щоб хтось це бачив, хтось це чув. Ну, викликає, щоб просто розрядити ситуацію, щоб він її далі не бив. Зазвичай від домашньої тиранії страждають молоді жінки, розповідають поліцейські. Але серед жертв є і літні люди, і діти. Стусани та побої – не єдине насильство. Жертви страждають від словесних погроз, образ та залякувань. Повідомлення про такі випадки надходять щодня, розповідає дільничний Тарас Лобуховський. Інколи більш ніж десяток за одне чергування. Від початку року їх тисячі.
Саме головне – це реагування на виклики по домашньому насильству. У всіх його виявах і у всіх його проявах це є психологічне, економічне, фізичне та сексуальне насильство. Ну, в більшості воно виражається в фізичному і психологічному насильству. А саме частіше це є психологічне насильство. Мобільна група стартувала у вересні. За час роботи жодному кривдникові суд суворого покарання не призначив. Більшість відбувається штрафом у 170 гривень. Штрафи не платять і ніхто нічого не вчить. В більшості, якщо б він отримав би 15 суток, відсидів би в тих 15 суток, я думаю, що він би трошки зміняв би ставлення. Треба просто трошки жорсткіше покарання. Законодавство дозволяє правоохоронцям затримувати домашніх кривдників лише на 3 години. Потерпілим же тікати нікуди. У місті відсутні державні кризові центри. Один із таких організували волонтери. Втім, йому бракує фінансування. Приходили молоді дівчата із дітьми, але що вони подивилися на ті наші спартанські умови. І ну, тут то ще було трохи тепліше на цьому. От. І сказали, що будуть шукати щось краще. Ви розумієте, у нас нема опалення. У нас, як бачите, туалетний, не призначений до цього. Треба, щоб був душ, щоб можна було помити дитину. Волонтери сподіваються на допомогу міста, бо притулок для жертв насильства вкрай необхідний. Жан Дучек, знову Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківськ. Нескінченне суд на Черкащині вже 5-й рік не можуть поставити крапку у справі про вбивство журналіста Василя Сергієнка. Його жорстоко закутували у квітні 2014 року. Поліція затримала ймовірних виконавців та організатора злочину. Що гальмує процес, знає Станіслав Кугарчук. Автозаки, безліч поліції та активісти. Така картина для Городищенського районного суду за останні півроку стала звичною. Саме стільки колегія суддів слухає справу про вбивство героя України Василя Сергієнка. Це вже 6-та колегія від початку судового слідства. Звичайно, що мене обурює це затягування справи. Це затягування справи грає на руку людям, які вбили мого чоловіка. І це щось не можу говорити. І це засідання не минулося без затягування. Призначене на 10-ту ранку, воно починається в полудень. Процесуальний прокурор вимагає відводу колегії. Сторона обвинувачення вважає суддів заангажованими. Під домашній арест вони відпустили навіть обвинуваченого в організації злочину. Потім Кропивницькій прокуратурі вдалося домогтися, щоб його знову взяли під варту. У відповідності до ухвали Кропивницького апеляційного суду вказано, що безпосередньо ніякі ризики не змінилися, ніяких нових обставин не було встановлено, тому підстав про обрання йому саме домашнього арешту колегія суду Кропивницького не вбачає. Із 6 затриманих фігурантів справи в СІЗО перебувають лише 2. Щойно зайшовши до зали суду, обвинувачені передусім обіймаються і діляться новинами. А це кадри літа 2017 року. Тоді Горбенко, обвинувачений у викраденні журналіста, перебував у СІЗО і в подробицях розповідав слідчим, як викрадали Сергієнка з будинку у Корсунь-Шевченківському і кому передавали для катувань і вбивства. Ось в цьому автомобілі стояли якісь люди? Да. Скільки їх тут? 2. А хто іменно? Воронков. Як зовут? Вова. Володимир. І возле Воронкова хто-то? Коля. Та попри зізнання, на слідчому експерименті захист і досі наполягає, що всі обвинувачені до затримання навіть не були знайомі між собою. Вони познайомилися тільки під час досудового слідства по даному кримінальному провадженню. Є підтвердження цього. Ми будемо досліджувати під час судового розгляду. Щоправда, до розгляду справи, по суті, Городищенський суд ніяк не дійде. Сьогодні не змогли забезпечити етапування обвинуваченого в організації злочину Вадима Мельника зі столичного СІЗО. Аби встановити з ним відеозв'язок, колегія робить перерву на 4 години. Друзі загиблого журналіста таким поворотом обурені. За будь-якої першої нагоди у нас всі судді брали відвід і до побачення, а ці вчепилися зубами. Ми це прямо гарно бачимо, наблюдаємо за цим. Та навіть через 4 години якісний зв'язок зі столичним СІЗО в Городищі встановити не змогли. І засідання в черговий раз перенесли. Завтра слухання мають продовжитись. Андрій Кравець, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Подробиці телеканал Інтер, Черкаська область. Трагедія у Запоріжжі. Під час пожежі в приватному будинку загинули 11-річна дівчинка та її бабуся. Що спричинило займання, дізнавався Сергій Бордюжа.
Будинок на вулиці Студентській спалахнув о 4-й ранку. За кілька хвилин полум'я охопило майже всі кімнати. На боротьбу з вогнем оперативно прибули 4 пожежні машини та 12 рятувальників. О 4:32 пожежа була локалізована і в 6:42 повністю ліквідована. У подальшому проводилось розбирання конструкції та пробивання. Також працювали в апаратах на стисненому повітрі через сильне задимлення. Коли рятувальникам вдалося пробратися всередину будинку, 11-річна дівчинка та її бабуся були вже мертві. Батьки цього дня, кажуть, працювали в нічну зміну. Коли приїхали, пожар вже, в принципі, потушили. Експерти заходили, дивилися, що вони там, виводи які зроблять. Вони зроблять це все вже після похорон. Тим часом сусіди та колектив школи, де навчалась дівчинка, збирають кошти, щоб допомогти погорільцям. А люди, які стали очевидцями трагедії, нарікають на пожежників. Це ужас. Їм кажуть, людей спасати, а вони почали кришу тюкати. Їх би можна ще було спасти. Лісницю не поставлять, як почали ті шланги розтягувати. Це ужас. За попередньою версією, пожежа спалахнула через коротке замикання. Імовірно, це могло статися через увімкнений електрообогрівач. Сергій Бурдюжа, Ігор Воробій. Подробиці телеканал «Інтер», Запоріжжя. Чи варто українцям очікувати на подорожчання газових тарифів? Свої прогнози сьогодні оприлюднив міністр енергетики Олексій Оржель. Усі подробиці в наступному матеріалі. З 1 травня 2020 року ціна на газ для населення стане ринковою. Цієї зими Кабмін зобов'язав продавати населенню газ за фіксованою ціною 6 гривень 96 копійок за кубометр. Однак у споживачів є вибір – обрати гарантовану ціну або ж відмовитися від неї. Це потрібно зробити до 20 грудня. У разі відмови вартість газу рахуватимуть від ціни, що складеться на ринку. Вона може бути як вищою, так і нижчою за фіксованою. Вартість. Водночас ринок газу залежатиме від газових контрактів, які укладатиме держава. Бути чи не бути новій газовій угоді з Росією? Україна готується до обох варіантів. Наступний раунд перемовин щодо транзиту російського газу може відбутися вже 5 грудня. Принаймні, Україна та Європа до нього готові. Термін для укладання нового контракту з РФ спливає 13 грудня. Якщо угоди з «Газпромом» не буде – в Україні можуть виникнути технічні проблеми з постачанням газу в окремих містах. Це пов'язано з можливим зменшенням тиску у сховищах, якщо лютий та березень видаються надто морозними. Позиція України – прямі поставки російського газу залежать від компенсації «Газпромом» боргів за рішенням Стокгольмського арбітражу, згідно з яким російський монополіст винен Україні 3 мільярди доларів. Можливий бартер – суму компенсувати газом. Натомість у «Газпромі» вважають, що умовою підписання нового контракту має стати відмова обох сторін від усіх претензій в міжнародному арбітражі. Україна має збільшити видобуток власного газу. Це сприятиме зниженню тарифів для населення. Про це заявив Сергій Каплін. На думку голови Конфедерації профспілок, урядовці мають повністю змінити роботу газового ринку та провести аудит обґрунтованості тарифів. У Європі, в усьому світі, ціна на газ протягом останнього року впала практично на 40-45%. Мінус 100-110 доларів. Ціна обвалилася в світі. У мене запитання до керівництва «Нафтогазу», керівництва уряду, монобільшості у Верховній Раді України. Скажіть, а коли для простих людей обваляться тарифи в Україні? Коли ви знищите «Нафтогаз»? Коли ви приберете навантаження на простих людей у вигляді ПДВ і ренти, яку у всьому світі олігархи платять, а у нас платять прості українці? Майже 500 мільйонів гривень на стартапи. Від сьогодні креативні бізнес-ідеї можна подавати на реєстрацію до фонду стартапів. Про початок програми оголосив прем'єр Олексій Гончарук. Максимальна сума, яку готова надати держава під один проект – 75 тисяч доларів. Фонд фінансуватиме майже всі сфери, окрім азартних ігор, виробництва небезпечних речовин, алкоголю та тютюнових виробів. Зоні особливої уваги – інновації та IT-технології. Головна умова – проект має бути 100% українським. У майбутньому, як пояснив прем'єр-міністр, до фонду будуть залучати і спонсорські небюджетні кошти. Метою в даному випадку, яку ми переслідуємо, є більша кількість
українських стартапів, які зареєстровані в Україні, реєструють свої продукти в Україні, стартують з України і можуть повноцінно називатися українськими єдинорогами. Ми фінансуємо не процес, а результат. Тому цей фонд створений саме так, як показали результати фонди. Ще раз, от ми брали для себе і французький, і ізраїльський досвід як ключові досвіди, коли максимально скорочений шлях прийняття рішення і отримання коштів конкретними командами, максимально деполітизовано цей відбір. Екс-власник VIB-банку Олег Бахматюк зараз в Австрії і не перебуває у міжнародному розшуку. Про це заявили його адвокати. Нагадаю, бізнесмена підозрюють у привласненні коштів Нацбанку, які були виділені на рефінансування. Більше про резонансну справу у матеріалі. Адвокати екс-власника VIB-банку звинуватили правоохоронців у порушенні закону. За словами юристів, їх не допускають до матеріалів справи. Нам приходить відповідь, що документи ми вам не дамо, але ознайомитися можете не раніше 20 грудня. Очевидно, що таким чином НАБУ свідомо і умисно перешкоджає адвокатській діяльності, порушує процесуальні права наших клієнтів. Мова про розслідування рефінансування від НБУ у 2014 році. Колишнього власника VIB-банку підозрюють у нецільовому використанні понад мільярду гривень, виданого на порятунок установи. У листопаді вже затримали кілька екс-посадовців, у тому числі колишнього заступника голови Нацбанку Олександра Писарука. А Олега Бахматюка начебто оголосили в розшук. Та от адвокати це спростовують. Бахматюк Олег Романович не перебуває, ніколи не перебував і не є в міжнародному розшуку. В цю п'ятницю нами, як його адвокатами, було повідомлено місце знаходження Бахматюка Олега Романовича. Це є Австрія, де він знаходиться ще з початку осені, коли справа була закрита, ніякого статусу він не мав і ніяких обмежень він не мав щодо виїзду з території України. Наразі в нього дійсно є побоювання за себе і за свою родину через те, що робиться Генеральною прокуратурою. Юристи називають справу політизованою. Заявляють, їхній клієнт закону не порушував. Більше того, начебто вже неодноразово намагався погасити борг перед державою. Вже протягом декілька років лунає пропозиція від Олега Бахматюка закрити борги по VIB-банку і фінансовій ініціативі. Під виглядом розслідування справи 1,2 мільярда пропозиції щодо покашення 8 мільярдів гривень досі не почуті, і щодо них фонд гарантування вкладів і відповідні посадовці не вчиняють дії. Ми вважаємо, що під виглядом розслідування цієї справи, яка була порушена штучно, без наявності документів у заступника генерального прокурора, і фактично розслідування проведено протягом одного тижня, вчиняються дії щодо активів, які належать компаніям «Укрлендфармінгу» і агрохолдингу «Авангард». Минулого тижня побоювання щодо можливих рейдерських атак на найбільший в Україні агрохолдинг висловили і міжнародні кредитори. У ЄС та США закликали українську владу розібратися у справі та запропонували надіслати в Київ юристів для проведення переговорів щодо реального повернення боргу. Тим часом адвокати бізнесмена вже звернулися до антикорупційного суду через незаконні, на їхню думку, дії НАБУ. Засідання у справі має відбутися 4 грудня. Оксана Григорєва, Леонід Аборін, подробиці, телеканал Інтер. Панахида за жертвами теракту на Лондонському мосту відбулася в британській столиці. Згадували двох випускників Кембриджа, які загинули від рук терориста минулої п'ятниці. Церемонію відвідала і наша кореспондентка Світлана Чернецька. Давайте помовчимо та пом'янемо. Хвилина мовчання в середмісті Лондона. Так вшановують загиблих під час теракту минулої п'ятниці. Серед присутніх – прем'єр-міністр, лідер опозиції та мер столиці. Поминають 23-річну Саскію Джонс та 25-річного Джека Меріта. Найкращий спосіб подолати ненависть – це зосередитись на цінностях, які нас об'єднують, а також надихатися досвідом Джека та Саксії, які замолоду вирішили присвятити себе допомозі іншим. Паралельно в Кембриджі теж згадують жертв теракту. Обоє, і Джонс, і Меріт, були випускниками легендарного Кембриджського університету. Спільно працювали над проєктом «Навчаємося разом». Це реабілітаційна програма допомоги ув'язненим, коли студенти та колишні в'язні відвідують лекції разом. Саме під час зустрічі учасників цього проєкту й відбувся теракт.
На жаль, Захід присвячений п'ятиріччю успішної роботи цієї унікальної програми, заснованої студентами та викладачами університету, перетворився на жорстокий злочин. Трагедія в тому, що ці люди загинули від рук тих, кому вони намагалися допомогти. Виконавець теракту, 28-річний колишній ув'язнений, сам був підопічним програми «Навчаємося разом». За грати він потрапив 6 років тому за планування теракту. На волю вийшов дочасно, відсидівши половину терміну. Так само, як і ще 74 засуджених за тероризм. Після нападу на Лондонському мосту Міністерство юстиції пообіцяло терміново переглянути умови дострокового звільнення засуджених за тероризм. Я зроблю все необхідне, щоб тих, хто вчинив теракти або серйозні сексуальні і насильницькі злочини, не випускали з в'язниці дочасно. Ми також забезпечимо суворий нагляд за рештою 74 особами, щоб вони не становили загрози для суспільства. Перш ніж терориста застрелили поліцейські, він встиг поранити ще 3 людей. 2 із них доволі серйозно. Вони досі залишаються у лікарні у стабільному стані. Слідчі досі намагаються встановити мотиви нападника. Тим часом Скотланд-Ярд вирішив вивести на вулиці столиці додаткові патрулі та озброєних поліцейських. Тим часом на самому Лондонському мосту вже відновили рух, а про трагедію нагадують ось ці квіти на узбіччі. Люди продовжують нести букети у пам'ять про загиблих. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». І ще одна гучна відставка США. Від сьогодні пішов з посади міністр енергетики країни Рік Пері, який був одним із неофіційних кураторів України. Що означатиме його звільнення і хто замінить чиновника Дмитро Онопченка про кадрове питання в команді Трампа? Його називали впливовим, авторитетним, близьким до Трампа. Міністр енергетики США Рік Пері протримався в команді доволі довго, із березня 17-го. А напередодні відпрацював останній день, повідомивши про це колег і країну у Твіттері прощальним меседжем. 1 грудня – мій останній день як міністр енергетики США. Я хочу всім сказати, яка це чудова, фантастична пригода була для мене і моєї родини. І, сподіваюсь, для американців, оскільки ми стали виробником нафти і газу номер один у світі. Благослови вас, Господь, і нехай Господь благословить цю велику країну, Америку. Та попри красиве пафосне прощання, із цією відставкою не все так просто. Адже перші чутки, що Пері звільняється, з'явилися ще у вересні, незадовго до того, як розпочався гучний скандал щодо телефонної розмови Трампа і Зеленського, до якої він причетний безпосередньо. Ось в цій будівлі Пері і пропрацював останні роки. Американська преса сьогодні пише, начебто саме він і був ініціатором телефонної розмови Трампа і Зеленського. І саме тому американський президент частково і його звинувачує у тому, що сталося у скандалі і у тому, що розпочалася процедура імпічменту. Рік Пері визнавав, що він дійсно просив Трампа поговорити з Зеленським, каже про енергетику, втім заперечує, що його відставка через скандал. Разом із послами Волкером та Сондландом Пері називали «трес амігос», тобто він був у трійці американських чиновників, відповідальних за Україну. Проте він сам в інтерв'ю Fox News запевняв, під час своїх київських перемовин, а їх було багато, не згадував розслідування щодо Байдена і не вимагав його проводити. Жодного разу, жодного назва Бурисма чи прізвище Байден не згадувалося при мені. І якщо хтось каже щось інше, то це все здогадки, що взагалі погано. Що цікаво, на відміну від багатьох, хто йде з команди Трампа ображеним і не каже про нього жодного доброго слова, Пері публічно захищає главу держави. І приходити до Конгресу, аби свідчити щодо імпічменту, відмовився. Навіть попри те, що навіть дата допиту була призначена. Із людиною, яка тепер матиме тут кабінет, Трамп вже визначився. І навіть попри те, що новий міністр не матиме такого політичного впливу, як його попередник, до нього вже зараз варто придивитися українцям. Адже саме з ним вирішуватимуть енергетичні питання. Відоме і ім'я – Ден Брюєт. Він був заступником міністра, тож українську ситуацію знає добре. З чистого аркушу починати не доведеться. Брюєту 57 років. Близький до родини Бушів, був віцепрезидентом Форда. На нинішній посаді протримався 2,5 роки, що за нинішніх часів, коли в команді Трампа постійні звільнення, насправді багато. Серед його заяв з українського питання був показовий виступ на Мюнхенській безпековій конференції, де чиновник говорив про необхідність зупинити будівництво другого Північного потоку і підтримати Київ. А на сенатських слуханнях, де погоджували його кандидатуру як майбутнього глави Департаменту енергетики, Брюєт особливо підкреслював, від політичного скандалу і політики взагалі далекий.
Що стосується України, то я не був залучений до жодної бесіди, яка має відношення до розслідування Палати представників. Тож старанно намагатиметься зосередитися виключно на енергетиці, після того, як заступить на нову посаду. Решту ж залишить Білому дому, не претендуючи на те, щоб стати одним з трьох аміго. З Вашингтона Дмитро Ановченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Нова епоха у Брюсселі. До роботи нарешті стали новообрані керівники євроінституцій. До кабінету президента Єврокомісії Жан-Клода Юнкера приїхала німкеня Урсула фон дер Ляєн, а офіс очільника Ради ЄС Дональда Туска зайняв бельгієць Шарль Мішель. Як усе було, розкаже Олена Абрамович. З валізою та усмішкою на обличчі Урсула фон дер Ляєн за переїзд до нового кабінету взялася в неділю вранці, 1 грудня. Власне, це на цілий місяць пізніше, ніж було заплановано, але у символічний день – річницю підписання Лісабонської угоди, яка 10 років тому дозволила реформувати та зміцнити Європейський Союз. Це відповідальність перед європейським народом і перед засновниками ЄС, і перед усім перед нашими дітьми. Відповідальність зробити Союз сильнішим за той, який ми успадкували. Привітальну промову фон дер Ляєн виголосила разом із трьома іншими очільниками євроінституцій. Нова четвірка цього разу демонструє ідеальний гендерний баланс – двоє жінок і двоє чоловіків. Це буде справді нова сторінка в історії ЄС, запевнили вони. Ми зустрілися тут у будинку історії Європи, тому що це правильне місце для перезапуску європейського проєкту, який візьме на себе ініціативу щодо модернізації європейської демократії, підвищення її ефективності та формування нової європейської політики. Пересів у нове крісло в цей день Шарль Мішель. Окрему церемонію з передання повноважень влаштували в п'ятницю. Дональд Туск віддав йому символ президента Європейської Ради – дзвоник. Це велика честь бути наступним президентом Європейської Ради і водночас велика відповідальність. Очільник Єврокомісії Жан-Клод Юнкер останній місяць роботи роздавав інтерв'ю, у яких ділився секретами та визнавав свої помилки. Ще однією моєю помилкою було надто прислухатися до тогдашнього британського прем'єра Кемерона. Він просив мене не втручатися в кампанію щодо референдуму про Брекзит. І це була помилка – ігнорувати і нічого не робити. Адже ми були єдиними, хто міг знищити брехню, яка поширювалася довкола. Брекзит і став однією з причин, чому Єврокомісія в новому складі ніяк не могла розпочати роботу. Адже Велика Британія досі не завершила вихід з ЄС, а без кандидатів у єврокомісара від Лондона, Брюссель не мав права робити новий старт. Зрештою, довелося просто змінювати процедури, що, власне, тут і зробили. З Брюсселя Олена Абрамович, Євгеній Камінський. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Канцлер Ангела Меркель зустрілася з німецькими фермерами, які минулого тижня на тракторах приїхали до Берліна протестувати проти аграрної політики уряду. До чого домовилися і чому під час цієї зустрічі знову мітингували? Тетяна Лугунова з подробицями. Минулого тижня вони протестували у центрі Берліна. Сьогодні сидять за круглим столом в офісі канцлера. Ангела Меркель запросила на зустріч німецьких фермерів, щоб разом з ними обговорити новий розроблений урядом аграрний пакет, який не подобається працівникам сільськогосподарської галузі. Я розумію, що вам важко витримувати деякі політичні дискусії. Ви працюєте у сільському господарстві і краще за інших знаєте, що таке природа. Ви знаєте реалії і, можливо, інколи відчуваєте, що вашу працю недостатньо поважають. Ця зустріч насамперед прояв великої поваги до вашої важкої роботи. А ще спроба вмовити фермерів підтримати новий аграрний пакет, який зобов'язує їх дотримуватися у своїй роботі певних норм щодо захисту довкілля. Наприклад, забороняє використовувати гліфосат, гербіцид для боротьби з бур'янами. І цілий ряд добрив, включно з рідким гноєм. А ще передбачає перебудову приміщень для утримання тварин, щоб їм жилося вільніше і комфортніше. Сільське господарство – це системно важлива галузь. Ви потрібні нам для виробництва харчів. Але водночас без вас ми не зможемо зберегти довкілля і захистити клімат. Аграрії захищати довкілля не проти, але просять уряд включити у новий пакет і заходи, що врятують фермерів від збитків і дозволять залишатися конкурентноспроможними.
Політики пообіцяли фермерам ще трохи попрацювати над новим аграрним пакетом і потім зустрітися знову для його обговорення. Тож найближчим часом аграрії у Німеччині не протестуватимуть. Чого не скажеш про захисників довкілля? Не йти на компроміси, а негайно реалізовувати аграрний пакет та інші програми із захисту клімату. Цього від Меркель сьогодні вимагали екоактивісти. Акцію протесту вони провели під стінами офісу канцлера саме тоді, коли Меркель зустрічалася з фермерами. Тетяна Лугунова, Павло Лисенко, подробиці, німецьке бюро телеканалу Інтер. Замість шкільних стін простір джунглів в Еквадорі запроваджується новий освітній підхід. Раз на тиждень учні замість звичайних занять вирушають до сельви. Як проходять уроки на природі, розкаже Ольга Жидецька. Жителі селища на околиці столиці Еквадору Кіто саме виряджають дітей на навчання. Сьогодні той день, коли малеча поспішає на уроки з неабияким натхненням, адже проводитимуть їх не в задушливих класах, а під кронами величезних сейб. Раз на тиждень кожен клас початкової ланки вирушає в джунглі, де вчителі наочно демонструють дітлахам вивчене на уроках природознавства. Коли дитина на природі, її розум і дух відкриті й ідеально налаштовані на навчання. Коли ж ти в чотирьох стінах класної кімнати, то підсвідомо відчуваєш страх, скутість, стрес і гірше сприймаєш інформацію. На уроках у лісовій школі показують, які дари тропічного лісу їстівні, а які отруйні. Вчать виживати у джунглях. А головне – любити свій неймовірний і такий багатий на природні дива край. Вчителі успіхами своїх вихованців задоволені, тож пропонують і надалі розширювати освітні горизонти. Нам в Еквадорі потрібні і інші освітні ініціативи – влаштовувати дні відкритих дверей, залучати нові кадри. Є так багато місць, які варто використовувати для навчання. Що вже казати про захват учнів від лісової школи? Адже засвоювати навчальний матеріал тут їм дозволяють в поєднанні з улюбленими дитячими розвагами. Батьки таку ініціативу підтримують. Думаю, це чудова ідея. Мій син не лише вивчає математику чи англійську, а ще й дізнається, як збирати врожай і берегти природу. Майже половина Еквадору вкрита густими тропічними лісами Амазонії. Екологи називають їх зеленими легенями планети. Нині ці правічні джунглі потерпають від нищівної діяльності людини. Педагоги ж лісової школи сподіваються, що їхні учні подорослішають і знайдуть спосіб вберегти сельву, яка стала для них і справжнім другом, і домівкою, і альма-матер. Ольга Жидецька, телеканал «Інтер». Чому індійські пляжі вкрило піною, що тепер мають робити китайці, аби увійти в інтернет, та як виглядає різдвяний дух Америки? Про це та інше далі в нашому огляді. Щонайменше двоє людей загинули через повінь на південному сході Франції. Після сильних дощів у кількох районах підтопило вулиці і оселі. У місцеві служби з надзвичайних ситуацій надійшло майже 2000 викликів. Врятували 54 людини. Влада оголосила найвищий рівень небезпеки. Зливи почалися у Франції наприкінці листопада. Загалом загинуло 8 жителів. Масштабне ДТП сталося у Тунісі. На півночі країни біля міста Амдун туристичний автобус з'їхав із дороги і перекинувся. Водій не впорався з керуванням на різкому повороті. У салоні було 43 людини, 24 з них загинули. Влада країни визнає, популярне серед туристів місто не має надійної дорожньої інфраструктури. Жертвам аварії обіцяють надати матеріальну допомогу. У Канаді негода спричинила масштабну ДТП поблизу міста Кінгстон у провінції Онтаріо. На трасі зіткнулися до 40 автомобілів. Одна людина загинула, 20 потрапили до лікарні. Через снігопади, дощі та ожеледицю лише за минулу добу в агломерації Велике Торонто сталося 400 аварій. Пляжі індійського Ченая вкрили хмари густої білої піни. Вона утворилася через те, що підприємства злили хімікати у води Бенгальської затоки. За повідомленням ЗМІ, відходи можуть бути токсичними. Стан довкілля та антисанітарія – одні з найбільших проблем цього промислового мегаполіса. Фешенебельні готелі для туристів, які прагнуть відпочити на теплому узбережжі Індійського океану, тут розташовані поруч із бідними будинками, у яких проживає чверть місцевого населення. У Берліні пограбували музей історії Штазі – спецслужби Німецької Демократичної Республіки. Експозиція розташована у колишній будівлі Міністерства державної безпеки. За повідомленням поліції, у ніч проти 1 грудня крадії залізли у приміщення через вікно першого поверху. Розбили вітрини, викрали медалі та коштовності. Працівники музею помітили зникнення вранці і повідомили поліцію.
Китаї запровадили обов'язкове сканування облич для всіх користувачів смартфонів. Відтепер фото власника мобільного телефону звірятимуть зі сканом обличчя, аби переконатися, що користувачі перебувають в мережі під своїми справжніми іменами. За словами урядовців, це робиться, щоб захистити законні права та інтереси громадян у кіберпросторі. Китайці ж вбачають у цьому посилення урядового нагляду в інтернеті. Білий дім прикрасили до Різдва. Відеоролик оприлюднила адміністрація Трампа. Святковим декором опікувалася перша леді США Меланія. Вона й обрала темою «Дух Америки». Поруч із різдвяними іграшками можна побачити маленькі американські прапорці та стрічки. Цьогоріч, на відміну від минулого разу, усе витримано у традиційних кольорах – зеленому, червоному та золотому. Торік, нагадаю, Меланія потрапила під шквал критики, коли прикрасила Білий дім суцільними червоними ялинками. Більше новин, як завжди, на нашому сайті подробності.ua. А я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.